А не в нашем... О, ёбаный! Крупное население! Маленький... То, що я точно знаю, що наші ебать тут прилітає, може чуєш. Вот такое происходит сейчас в Ирпене у родителей в квартире. Русский мир к нам пришел, сука. Чтоб их пидорасов разорвало. Горит церковь у моста на Ирпень. Результат обеденного обстрела. Здесь лежит семья из трех человек. Отец, мать и маленький ребенок. Это результат утреннего обстрела. Ребят, дайте помощь, пожалуйста. У нас тут все горит. Все обваливается. Некуда женщин и детей прятать. Твари стоят возле церкви. Прямо зашло уже туда, прошло. Они сделали вот там кольцо через квартал и вышли. Сейчас на Богдана Хмельницкого стоят, остановились. Вот вся ихняя пидорасов, блядь, сука. Техника вся. Я в долгу не остался, блядь, ребята. Не остался в долгу. Это кадыровцы ебаные, блядь. Как пришли, блядь, сука, так и на тот свет ушли. Наше місто Ірпінь дев'ятий день вже тримає бій. Ми будемо бити ворога, поки він не уйде. І в нього є тільки два варіанти. Або він складе зброю, або поїде додому в цинкових гробах. Хочу сказати вам, що Ірпінь і Буча мужньо боронять кордони. Ніхто нікого нічого не здав. Ми боронимо країну. Все добре. З нами Бог, з нами Україна. Ми ніколи, ні кроку, ні сантиметру Ірпіня не здамо. Будемо боротися до останнього. Ось що зробили з нашого найкращого міста Ірпінь. Я впевнений, що не цей солдат з Кемерова, не цей горний кавказський осел. В житті своєму не бачив таких гарних міст, як у нас. Нічого, відстроїмо, побудуємо все ще краще. І, до речі, в нашому місті вже є два нових реанімобілі. Якщо будемо жити, не дивлячись ні на що.